перший рейс був 27 числа, і було дуже страшно. Київ, Запоріжжя, Дніпро, Бахмут. Тисячі людей тікають від обстрілів російських військ. Натовпи розгублених і наляканих першими у вагони садили дітей. Коли мама віддає свою дитину і не знати, чи вона сяде в цей поїзд, і та дитинка ручками хапається, вона знає, що цей останній шанс вижити, в принципі. Вона заходить в ту купе і чекає маму. Чекає маму, щоб мама прийшла, при тому, що вона, мама могла б і не сісти. Наталія Кудрич – провідниця одного з евакуаційних потягів. Ці сімейні драми вона переживала як власні. Каже, ворогу б не побажала бачити, як роз'єднуються родини. Коли тато садить маму і двоє дітей і плаче дуже, тато плаче, і мама плаче, і старша дівчинка років 10-11, якось в такому віці, а друга менша. І тато її ніс на ручках, він її відриває від себе, віддає, і він починає дуже плакати. Ну він, правда, вже дуже крики були, плачі, ну він вийшов, і він так біг за тим поїздом. Інша провідниця Надія згадує, як під час масової евакуації тоді часто губились діти. Батько трьох дітей з Волновахи так і не зміг знайти свою старшу дочку. Він прямував в Польщу, власне, і в поїзді було 18 вагонів. Ми пройшли всі вагони, нікого, людина, пасажира з місця Волновахи ми не знайшли. Батько не мав зв'язку з дитиною, а жінка загинула на очах саме в них. Ну, він був дуже в розпачі, він прямо падав на коліна, просив про допомогу. Потяги їхали лише вночі і в повній темряві, аби російські загарбники не помітили вагони та не обстріляли їх. Провідники закривали штори і просили пасажирів не вмикати телефони. Вікна обклеювали скотчем. Навіть машиністи виключали свій оцей великий таке світло нічне вночі. І ми їдемо, як поїзд привід, знаєте, чути, але не видно. Ми заїжджали на вокзал повністю, обезсвітлені і без нічого, і вокзали були темні. Ну це було так моторошно. Ми так і назвали поїзд привід. Коли йшли обстріли, виключали прожектор, і буферний, і прожектор. Ну їхали всліпу. Іноді було страшно, іноді не було страшно. Виконували свою роботу, людей треба було вести. І щоб вивезти якомога більше людей, вагони забивали під зав'язку. Речей дозволяли брати із собою мінімум. Людям просто доводилося залишати валізи на пероні. Діток ложили троє з одної сторони, ці ніжками сюди, а ці головками з другої сторони, і так ніжками і з другої сторони три. Шість дітей лежало на одній полиці. З одної сторони, з другої. Тут сиділи, а вони ще ж речі мали. І так, і то так було, стояли, і так сиділи на цих речах. По коридору були. По туалетах, ну де тільки могли люди спасатись, де тільки вони могли пристроїтись. Волонтери, розповідає провідниця, на проміжних станціях заносили людям їжу та воду. Ми старалися бутерброди, там все роздати людям, поділити так, щоб кожному хватило якусь там канапочку, щоб кожен якусь там водичку отримав. І, власне, що пасажири між собою також ділилися вони. Ну в цей час пасажири були таке, як одна сім'я в вагоні. Для Надії та Наталії рейс із Запоріжжя до Польщі тривав найдовше. У дорозі провели 7 діб. Будь ласка, закрийте вікно і штори для безпеки. Та-та. Привіт! Привіт! А вдома на жінок чекали власні діти, як і зараз. Щоразу після подорожі міцно обіймають. Переживали дуже. Я хотіла, щоб мама не їхала. Деколи плакали. Плакали? Так. А чому плакали? Ну, бо боялися. А чого боялися? Ну, що мама їде туди, може більше не вернутися. Сьогодні із сім'єю, але вже за кілька днів Наталія знову у рейс. Від початку повномасштабного вторгнення Росії евакуаційні потяги із сходу та півдня України перевезли майже 4 мільйони людей. Із них мільйон дітей. Останні тижні кількість охочих виїхати із-під обстрілів окупантів значно зменшилась, а подекуди навіть навпаки. Люди повертаються до своїх домівок. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.